Всі об'єкти у нас пройшли профілактичний ремонт, пройшли перевірки і, в принципі, котельні ЦТП готові до опалювального сезону. Проводимо ще деякі планові роботи по заміні теплових мереж, бо фінансування почалося пізніше, ви бачите, по місту, але це, в принципі, не впливає на початок опалювального сезону. Але коли там розпочнеться опалювальний сезон, ми зараз поки що сказати не можемо, бо треба, щоб температура, згідно законодавства, було 3 дні менше 8 градусів. Коли це буде по прогнозах, якщо нічого не поміняється, то десь під кінець наступного тижня.